1952 рік, жовтень. Рада міністрів УРСР ухвалює постанову про створення служби позавідомчої охорони при органах внутрішніх справ. На нову створену структуру поклали обов'язки охороняти всі об'єкти народного господарства. Так і розпочалась багатолітня історія тоді підвідомчої, нині поліції охорони. З кожним роком служба охорони покращувалася. І були нові методи охорони. Значить, охорона то складалася, як кажуть, на той час із сторожової охорони, воєнізованої охорони, значить, охорони пультами. Коли я закінчував службу, кількість працівників охорони складала 5500 чоловік. Охороняли тоді об'єкти пішим маршрутом. Наряд складався з двох осіб. У всеозброєнні, шинелі та радіостанції. В штаті служби охорони працювало понад 5000 осіб. Згодом побудували кінологічний центр, поліцейський шпиталь. Веніамін Миронович розповідає, були різні ситуації та різні часи, але залишитись на плаву вдалося. Історія, так сказати, вже історія. Вона від нас, як кажуть, нікуди вже не піде. З нагоди 65-ї річниці за особистий внесок у розвиток служби нинішні керівники нагородили колишнього очільника охорони, вручили подяки і теперішнім працівникам управління. Ще одна приємна місія чекала на поліцейських охорони – це нагородження призами переможців конкурсу «Малюнку», який стартував ще у вересні. Згодом розказали, як працює управління і поліція охорони сьогодні. В області є пульт централізованого спостереження, куди щодня надходять сотні повідомлень про спрацювання з об'єктів, а групи затримання працюють у кожному регіоні краю. На території області працює 12 груп реагування, з яких 8 спільних по всій області, які співпрацюємо із головним управлінням. На сьогоднішній день на протязі нинішнього року не допущено жодної крадіжки з вини працівників поліції на охороняних об'єктів. Під охороною в нас знаходиться більше 4000 об'єктів і помешкань громадян. Щодо технічного оснащення, то, як кажуть працівники охорони, нині в арсеналі мають все необхідне. Системи охоронної сигналізації вже зовсім не такі, якими вони були років 10 тому. Попри все, майновий вид злочинів з роками залишається найпопулярнішим. Сигналізацію вважають хорошим методом профілактики. Кнопку тривожного виклику поліції. Зазвичай вони використовуються громадянами, які попали в ту чи іншу ситуацію, не було получено. І за допомогою, скажімо так, орієнтирів цих знаків, які виставлені на різних установах, організаціях, вони можуть користуватися послугами виклику, термінового виклику поліції. Особовим складом 5 тисяч осіб нині похизуватися не можуть. Працює наразі близько 300 осіб. Є в нас багато вакансій. Якщо є бажаючі, то ми запрошуємо до нас на роботу відеоохоронників, електромонтерів, інженерів і також поліцейських. До речі, зараз служба в поліції починається з 18 років, вона в той же час може бути альтернативою у військовій службі. Якщо ми з 18 років приймаємо на службу в поліцію молодого чоловіка, то відповідно йому дається відсрочка відсрочної служби у Збройних силах України. Наші всі ці речі обов'язково мають знаходитися під охороною. Під охороною охорони поліції Закарпатської області, як і у фондосховищі, так і в експозиційних залах. Це понад до 5000 експонатів в експозиційних залах представлено предметів для огляду загального, а решта знаходиться у фондосховищі. Сьогодні під охороною у ПОВ Закарпатської області перебуває більше 4000 об'єктів різних форм власності, з яких майже половина помешкання громадян – архітектурні пам'ятки області.